Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо парові вареники з ягодою лохиною. Нам потрібно 340 грамів борошна та ще приблизно 80 грамів для оформлення тіста та посипки стільниці. Також я взяла 210 мл кефіру, 3 столові ложки сметани, пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку соди, 1 яйце та 1 жовток. Також нам знадобиться вершкове масло. Ще візьмемо 250 грамів лохини. Якщо ягоди недостатньо солодкі, підготуйте трохи цукру. Також підготуйте зручну миску і металеве ситечко, щоб варити вареники на парі. Висипаємо усе борошно у миску та додаємо до нього сіль і соду та добре перемішуємо сухі інгредієнти. Поступово вливаємо кефір і перемішуємо ложкою. Додаємо 1 яйце і жовток і ще раз перемішуємо. Висипаємо 3 столові ложки сметани. Саме цей секретний інгредієнт робить тісто більш пухким і ніжним. Розминаємо тісто руками, а потім накриваємо рушником і лишаємо постояти приблизно 7 хвилин. Тим часом відріжемо невеликий шматочок вершкового масла. У мене вийшло 18 грамів, це приблизно 1 столова ложка. Розтопимо масло в невеликій ємкості на повільному вогні, але так, щоб воно не закипіло. Можете змастити руки вершковим маслом, а решту додати у тісто. Таким чином воно не буде дуже липким. Підсипемо ще пару столових ложок борошна, аби прибрати глянцевий блиск у тіста. Занадто багато борошна теж додавати не потрібно, аби тісто не стало занадто грубим. Мені вистачило 2 столові ложки. А тепер притрусимо борошном стільницю, тісто, качалку та будемо робити вареники. Розкочуємо тісто не занадто тонко, але й не дуже товсто, та вирізаємо склянкою кружальця. Рештки тіста викидати не потрібно, розминаємо їх, розкочуємо та знову вирізаємо кружальця. Таким чином у мене вийшло аж 23 заготовки. Кладемо ягоди і трохи цукру у тісто, згинаємо навпіл та запечатуємо. Якщо пальці прилипають до тіста, занурюйте їх у борошно. Thank you.
Наливаємо приблизно 1/4 каструлі води. Ситечко не повинно занурюватись у воду. Та змащуємо вершковим маслом ситечко. Це потрібно для того, щоб вареники не прилипали. Викладаємо 3 або 4 вареники на сито, накриваємо кришкою і варимо 6 хвилин. Змащуємо вареники вершковим маслом, аби вони не злиплися в тарілці. Смачного!